Дивіться у цьому випуску. Працівники Керченського заводу вимагали зарплатні та роботи. Президент Франції звинуватив російські державні ЗМІ у пропаганді. У Вільнюсі відбулася міжнародна конференція «Кримські татари через 3 роки після окупації Криму». Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 30 травня, 1188-й день анексії Криму. В студії Скандер Маметов. Сенат Нідерландів ратифікував угоду про асоціацію Україна-ЄС. Схвалення ратифікації в Верхній палаті парламенту залишилось останнім законодавчим кроком, який розблоковує офіційний запуск асоціації Україна-ЄС. Тепер ратифікаційні грамоти мають передати на підпис королю Нідерландів, а потім надіслати до Брюсселю. Президент України Петро Порошенко привітав українців із цим рішенням. Наш експорт до країн Євросоюзу зріс майже на чверть, на 24,5%. Україна поступово інтегрується в європейську політику в дуже багатьох сферах. Набуття чинності угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів. Це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. Окупаційний суд не взяв до уваги заяву свідка захисту про те, що той отримав тілесні ушкодження під час мітингу 26 лютого 2014 року. Свідок Ролан Османов заявив на 121-му засіданні у справі Чийгоза, що через тисню, організовану проросійськими мітингувальниками, йому зірвало спину. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза окупаційна прокуратура звинувачує в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. После прибытия колонны из Севастополя пророссийские митингующие начали вести себя агрессивно. Они начали продавливать цепочку сотрудников милиции, приближаясь вплотную к проукраинскому митингу, а впоследствии пытались выдавить проукраинских митингующих с территории внутреннего двора. Возникла давка. Проукраинские митингующие пытались организовать коридоры для того, чтобы предотвратить эту давку. Впоследствии он видел, как в ходе давки пророссийские митингующие покинули внутренний двор. Працівники Керченського металургійного заводу вимагали виплатити їм зарплатню та дати роботу на заводі. Поспілкуватися з протестуючими приїхали глава окупаційної адміністрації Керчі Сергій Бороздін і підконтрольний Кремлю міністр промислової політики Криму Андрій Васюта. Після його виступу люди почали вимагати зарплатню та роботу згідно посади. С 1 июня начинаем запускать работу на цехе эмалированной посуды. Надо будет подметать, значит подметать. Что касается зарплаты Мартинс. Если нам подпишут, выплатим быстро. Если не подпишут, в пределах 1,5 месяца. За что? За 2000? У вас сколько зарплата? Сколько у меня? 2000 рублей дали? За что мне 2 детей содержать? У меня муж тут работает. За что я должна жить? Скажите мне. 2 детей, чем я буду кормить? Это не задумайте, нам жить надо на что-то. Это наша работа. 1500, охереть зарплата. Ті, хто після окупації оселився в Криму, мають поїхати після звільнення півострова. Про це в інтерв'ю «Апострофу» заявив глава Меджлісу Рефат Чубаров. Він вважає, що ті, хто оселився в Криму з 20 лютого 2014-го, мають покинути територію півострова. Чубаров заявив, що ті, хто після окупації купував нерухомість і займався будівництвом в Криму, вчинили злочин. Крім цього, він заявив, що необхідно розробити законодавство, в якому буде прописана відповідальність за співпрацю з окупантами під час анексії Криму Росією. Чи несе ця людина, чи має нести карну відповідальність або вчителі, або лікарі? Я думаю, що от організатори в цих сферах, тобто директори, головврачі, вони мають просто отримати якісь застереження на певний термін. 5 років, 3 роки, не більше. У Києві вбили колишнього очільника державного підприємства «Укрспирт» Віктора Панкова. Невідомий зробив кілька пострілів з вікна червоного Ауді в спину Панкова, який йшов до своєї машини у напрямку проспекту Миколи Бажана. Кілер зник з місця події. У столиці введено план перехоплення. Услышала на кухне хлопки. Такие хлопки, как газель, вот газы, знаете, выпускают. И все.
Услышала, просто кто-то стал кричать, стреляли. Вот такое. И уже когда выглянула с окна, он лежал уже. Чоловік йшов до свого автомобіля, який був припаркований на узбіччі. 4-5 пострілів чули свідки. Зброя, з якою були здіяні постріли, наразі встановлюється. З місця події взяті речові докази. Швидка допомога констатувала смерть, але реанімаційні дії проводились. Між прихильниками руху нових сил Міхайла Саакашвілі та правоохоронцями сталася штовханина. Тиснява виникла під Міністерством юстиції України. Там відбувався мітинг на підтримку реєстрації партії Саакашвілі Мін'юстом. Саакашвілі разом з депутатом від фракції БПП Сергієм Лещенком та позафракційним Юрієм Дерев'янком вимагали запустити їх у будівлю Мін'юсту для зустрічі з міністром Павлом Петренком. Спершу нацгвардійці не пропускали народних обранців, внаслідок чого і відбулася штовханина. Згодом Саакашвілі з нардепами таки зайшли у будівлю. Вы лично по приказу Порошенко и вашего хозяина Авакова зарегистрировали фейковую партию, которая забирает наши голоса. А вы говорите, что... Это брехня. Вы сейчас врете, к сожалению. Дайте, будь ласка, пакет документів. Дайте пакет документів. Значит, я пойду в суд Ты мерзавец. буду Я тебе говорю, судиться. ты мерзавец. Я буду, к сожалению, с вами судиться, потому Ты что ублюдок и мерзавец. Ты не министр. Ты не министр. Такие, как ты, украли из Майдана. Ты сейчас на смерть. Давайте. Напишите. В Службі безпеки України заявили, що керівництво Яндекс Україна незаконно збирало і передавало в Росію персональні дані українських громадян. Вчора Служба безпеки України проводила обшуки в Київському та Одеському офісах Яндекс Україна у кримінальному провадженні за статтею «Державна зрада». Компанія Яндекс відкидає звинувачення Служби безпеки України про те, що менеджмент компанії незаконно збирав і передавав в Росію персональні дані про українських громадян. Технічна підтримка, якщо працює, розробка, все йде до колег Москви. А пошукову систему українського сегменту також все пов'язано? Все також там, так. Менеджмент компанії незаконно збирав, накопичував та передавав до Російської Федерації персональні дані українських громадян. Це не тільки особисті дані громадян, це також дані про рід занять, місце роботи, місце перебування наших громадян. Вся ця інформація накопичувалася, збиралася та передавалася спецслужбам Російської Федерації з метою планування, організації та здійснення розвідувальних, інформаційних та диверсійних операцій на території нашої держави. Через вибухи у Багдаді загинули щонайменше 27 людей, 100 поранені. Угрупування «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за вибух в популярному кафе у торговому районі Аль-Каррада, в результаті якого загинули щонайменше 16 людей. Ще один вибух стався вранці, здетонував автомобіль з вибухівкою. Ще 11 людей загинуло. Напади відбулися за кілька днів після початку священного місяцю Рамазану мусульман, під час якого іракці часто допізна після затримувалися у кафе. Бойовики угрупування «Ісламська держава» вважають представників шиїтської мусульманської більшості Іраку єретиками і часто здійснюють напади проти них. Президент Франції Еммануель Макрон звинуватив російські державні ЗМІ Russia Today і Спутник у поширенні фейкових новин та пропаганді проти нього під час президентської кампанії у Франції. Під час прес-конференції вчора з президентом Росії Владимиром Путіним, який перебуває у Франції з візитом, Макрон заявив, що ці агентства були органами впливу і пропаганди і поводилися як урядові структури. Владимир Путін заперечив втручання Москви у президентські вибори у Франції. Але Russia Today і Спутник не діють як прес-організації та журналісти. Вони діють як агенти впливу і пропаганди, і брехливої пропаганди. Ні більше, ні менше. Головною і найважливішою загрозою є президент Росії Владимир Путін, а не іділ. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Сполучених Штатів Америки Джон Маккейн. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу ABC. Я думаю, що іділ може робити жахливі речі. І я дуже турбуюсь про те, що відбувається з мусульманською вірою. І я турбуюсь про багато речей. Але саме росіяни намагаються знищити фундаментальні основи демократії, змінюючи результат американських виборів. Тому я розглядаю Володимира Путіна, я розглядаю росіян як найбільший виклик, який у нас є.
Кримські татари через 3 роки після окупації Криму. У Вільнюсі відбулася міжнародна конференція за участю послів Литви та України, міністрів закордонних справ, депутатів Європарламенту та членів Меджлісу. Вони зійшлися в одному – санкції проти Росії повинні тривати. Українську делегацію, до якої війшли члени Меджлісу, зустрів голова Сейму Віктор Спранскетіс. Після загального фото він відкриває конференцію. Ми пильно стежимо за положенням в Криму і прагнемо, щоб санкції проти Росії, пов'язані з окупацією Криму, тривали до повного звільнення півострова. Пропадають люди. Кримські татари постійно відчувають на собі гоніння, і ми не можемо з цим змиритися. Голова Меджлісу Рифат Чубаров розповів про масові порушення в Криму, зокрема щодо кримських татар. У СІЗО продовжує сидіти його заступник Ахтем Чийгоз і ще 20 мусульман за надуманими звинуваченнями. Не припиняються обшуки, не дають працювати незалежним ЗМІ. Меджліс досі заборонен на півострові. В предыдущих столетиях практические действия Российской империи, они почти что тождественны тем, которые сегодня предпринимает власть Путина. Сохранение существования крымско-татарской нации – это проблема длительности российской оккупации. Поки Росія продовжує незаконно порушувати міжнародне право, санкції щодо неї не припиняться, запевнив міністр закордонних справ Литви Лінас Лянкевичус. Должна вернуть заграбленные территории Украине, которые по международному праву принадлежат Украине. Цена за нарушение закона она должна быть. И содержание политики непризнания аннексии должно быть тоже конкретным. Последствия должны быть конкретные, дипломатические, политические, финансовые. Санкції проти Росії мають бути збережені, поки Кремль не поверне Крим. Так вважають посли, міністри і учасники конференції. Тут Сеймі стурбовані, якщо агресію Москви не зупинити, то вона піде далі на Європу. Розуміємо, що Україна б'ється не лише за самого себе, не лише за нашу свободу, а б'ється, власне, за те, що ворог не прийшов до їх дітей. Це найголовніший метод – це солідарність всіх союзників України. Це дипломатичний, юридичний тиски на агресора. Під час конференції на скайп вийшов депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічус. Він сказав, що питання щодо Криму і кримських татар знаходиться в центрі уваги Європарламенту. Зазначив, що країна-агресор має відповідати в міжнародних судах. Країна-агресор повинна відповідати не один і не 2 рази в міжнародних судах. Тому ми взяли рішення підготувати документ, який об'єднає всі наші слухання. Залишається окупація і переслідування. Ми повинні все фіксувати, потім об'єднати в загальну справу, яку буде вирішувати Міжнародний суд. Багато кримських татар піддаються репресіям, затримані як в Криму, так і в Росії. Ми повинні їм допомагати не тільки політично, а й фінансово. Під час конференції пройшла виставка кримсько-татарського художника Рустема Емінова. Литовський гурт «Ілсу» і кримсько-татарський «Ахденіс» виконали народні пісні. Ільвіна Цитбулаєва, Асан Емінов, Вільнюс, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Намутулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Айдер Муждабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть з першим заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Юсуфом Курбчі про визнання політичними в'язнями осіб, позбавлених свободи з політичних мотивів. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.